Интерактивна мавпочка на пальчик. Оригінально. Тут включається. Потрібні нові батареєчки, щоб добре, гарно робила іграшка. Стан хороший. В таких кольорах, що підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. І особливо для хлопчика. Видає різні звуки. Рухає оченятами і головою. Є такий чубчик. Реагує на дотик. Можна підвішувати за хвостик. Зручно на пальчик ставити, так як лапки прорезинені. Якщо на неї подути, відправляє поцілуйчики. Різні звуки.